Найтача спорту, вітаю вас! Філософії не зраджують. Футбольний клуб «Львів» підписав контракт із трьома бразильцями. Один із новачків – 22-річний уродженець Сан-Паулу Вінсенте де Паула Мерседес. У складі синьо-золотих левів Вінсенте виступатиме під 32-м номером на позиції вінгера. Останнім клубом, за який грав півзахисник, був бразильський Атлетіко Каязайренсе. Також містяни уклали угоду із 23-річним нападником Алваро Луїсем Таварешем Вієйрою. Гравець перейшов у ПФК «Львів» із бразильського клубу Франкана. Кольори синьо-золотих Алваро захищатиме під 16-м номером. Замикає тріумвірат бразильських новачків вже знайомий українському вболівальнику нападник Рожеріо Алвес до Сантос, більш відомий як Шина. Останнім клубом 22-річного футболіста були львівські Карпати. За ПФК «Львів» Шина виступатиме під 97-м номером. З усіма новачками керівництво містян підписали довготривалі контракти терміном на 5 років. В одних поповнення, в інших втрати Винниківський Рух залишив крайній захисник Михайло Писко. У клубі причини такого рішення не повідомляють. Відомо, що гравець та Рух розірвали угоду за спільною згодою сторін. За жовто-чорних Писко виступав впродовж року, за цей час прийняв участь у 25 поєдинках у футболці Руху та записав у свій актив один забитий гол. Срібло із присмаком золота. Так описав медаль Катерини Кривої її тренер Ігор Богдан. Каратисти уже встигли повернутися додому та поділилися з нами враженнями від турніру. Катерина Крива із тренером Ігорем Богданом уже повернулися додому. Про один з найпрестижніших міжнародних турнірів з карате їм нагадує ось ця медаль. Львівська каратистка потрапила зразу у друге коло турніру, так як була другою сіяною. У напруженому поєдинку з італійкою результат був 2-2, однак за правилом сеншу, тобто хто перший здобуває бал, той і перемагає, у наступний тур пройшла саме Катя. Трохи специфічний у нас був режим, тому що ми запізно приїхали, майже в ніч спортсмени приїхали, і вже наступний день треба було проходити зважування, мандатну комісію. Це трошки, так би мовити, дало нам дискомфорт, тому що не таємниця для багатьох, що частина спортсменів тримають вагу, відповідно, це треба було регулювати перед зважуванням. Наступний бій із француженкою. З цією суперницею львівська каратистка зустрічалася уже не раз. Часто з нею зустрічаємось, і то я виграю, останні змагання вона виграла в Шанхаї за вихід з пулу. От, і така в мене була любов до неї, скажімо, але щось з тренером поміняли тактику і переламали її хід поєдинку, і все вдалося. Далі перемога 6-0 над китаянкою Лі Ран-Ран, з якою Катерина зустрічалася вперше, та успішний бій із філіппінкою за вихід до фіналу. У зустрічі за золото Крива вийшла на татамі з давно знайомою суперницею – чемпіонкою світу та Європи Сераб Озчалік із Туреччини. Від цього бою у дівчини двоякі враження. Завжди стараюсь не говорити, там на суддівство нарікати, і дітей вчу, що потрібно вигравати чітко. Але я взяла перші бали рукою, а потім, тобто вона виконує, в принципі, заборонену техніку. Вона виконала удар ногою по стегні, за що їй дали 2 бали, хоча це карається. І чітко видно. Так само потім удар ногою в голову на Япон на 3 бали, де нога взагалі отут була, я ще рукою показую. Але нічого, ми зробимо певні висновки. Через тиждень збірна України вирушає до Зальцбурга на турнір серії А. Далі у планах каратистів – чемпіонат Європи та боротьба за бали до світового рейтингу, які впливатимуть на здобуття ліцензій на Олімпійські ігри у Токіо. Ці бали, які набираються зараз на серії А і на прем'єрці, вони будуть мінусуватися на 50% кожний рік. Тобто вже на Олімпіаду кількість балів буде мінус 50, а ці бали, які беруться на чемпіонаті світу, на чемпіонаті Європи, вони не мінусуються. Софія Козаренко, Любомир Дяк, «Правда спорт», телеканал НТА. Юніори та молодь знову у басейнах. Плавці Львівщини позмагалися за звання найсильнішого в області у цих вікових категоріях. Про те, чи легко спортсменам даються перемоги, а також про фаворитів турніру, знає Марія Панчишин. В аквапарку «Пляж» відбувся перший у цьому сезоні чемпіонат з плавання. Участь взяли 99 спортсменів. Серед них і минулорічний рекордсмен зі Львова. Георгій Лукашев виконав найвище досягнення України. Та навіть попри чималий досвід, каже, зараз непросто. Коли на дистанції 400 вільний стиль, по відчуттям така важка дистанція, якщо чесно.
Втім, каже інший львів'янин, впевнено, долати водний метраж допомагають щоденні тренування. На тренуванні ми працюємо над технікою, над швидкістю плавання. А під час самого запливу це вже відбувається автоматично. Вирішили потренуватись разом з нашими львів'янами і спортсмени з Ужгорода. Для них це також дуже важливо, вже з сильними сусідами, також відшліфувати свою техніку перед чемпіонатом України. Попри те, що на Львівщині є чимало сильних плавців, судді зізнаються, на обласному чемпіонаті можуть бути й несподіванки. Той рік почався, і будемо бачити вже після тих змагань, хто в нас є фаворит в тому році. На мою думку, аквапарк «Пляж» найсильніший в Львівській області. Вдруге переможці змагань зустрінуться на воді уже на чемпіонаті України. Він відбудеться з 14 по 18 березня у Дніпрі. Марія Панчишин, Іван Мазуренко, «Правда спорт», телеканал НТА. Коли рідні стіни допомагають, баскетболістки СБК Львів на домашньому майданчику перемогли козачку КПУ із Запоріжжя, а потім Бердянську «Чайку». Як це було, дивимося у нашому огляді. Матчі третього кола жіночої суперліги для СБК Львів видалися дійсно вдалими. У першому поєдинку підопічні Ірини Кленіної зустрілися з козачкою КПУ. Суперниці зі Запоріжжя для львів'янок дійсно фартові, адже саме в матчі з цією командою наші дівчата здобули першу перемогу в суперлізі. Попри те, що рахунок розмочили саме гості, першу чверть краще провели господарки. На перерву команди пішли із перевагою Львова 18-11. У другій частині зустрічі козачки зуміли налагодити свою гру та зрівняти рахунок 30-30. Але завдяки класній грі Христини Філевич та Марії Ковтун до фінального свистка львів'янки знову були попереду. 67-60 гравчині СБК Львів обіграли найтитулованішу команду України за часів незалежності. У другому поєдинку львів'янки мірялися силами з клубом «Чайка» ДЮСШ «Бердянськ». Як і в попередньому матчі, першими здобули очки гості. Вони вирвалися вперед аж на 7 балів. Та до першої перерви господарки виправили становище, відпочивати йшли із мінімальною перевагою – 16-14. У другій чверті підопічні Ірини Кленіної дійсно дали жару. Влучні китки Марії Ковтун та Вікторії Бабич змінили результат на табло на 35-29. Приблизно такий відрив гравчині Львова зуміли втримати до кінця поєдинку. У підсумку – ще одна перемога – 76-53. Після двох домашніх матчів СБК Львів на 7-й позиції у турнірній таблиці Суперліги з 9, у дівчат – 29 балів. Це всього на один заліковий пункт менше, ніж у Бердянської «Чайки», Франківська НПУ та одеської команди «Інтерхім Ездюшор» імені Літвака. Софія Козиренко, «Правда спорт», телеканал НТА. Випробування великим полем. Рух продовжує пошуки юних талантів. 20 та 22 лютого о 12-й у Винниках на стадіоні імені Богдана Маркевича стартують другий та третій етапи відбору в юнацьку та дитячі команди ФК «Рух». На перегляді спробувати свої сили можуть хлопці від 12 до 17 років. З собою потрібно мати спортивну форму та взуття для гри на штучному покритті. Нагадаю, наймолодшу команду Ю-15 тренуватиме Роман Манорик, 17-річних – Ростислав Горецький, а найстаршу команду Ю-19 – Андрій Кікоть. Більше інформації ви можете дізнатися на офіційному сайті ФК «Рух». І це все про спорт на сьогодні. Любіть спорт та слідкуйте за ним разом із нашим телеканалом. Побачимось!